Всі готові, друзі. Пулеметчики готові. Бачу ворога з лівого плану, бачу ворога по правому плану. Плюс. Насправді дуже сильно сподобалось з ними працювати. Вони мотивовані, вони слухають. Ні у кого ні разу не було такого, що я десь там щось побачив, прочитав, і він перебиває, вставляє свої 5 копійок. Ні, вони приймали максимальну інформацію. Ну, мені було дуже комфортно з ними працювати. І хочу вам побажати, по-перше, навчитись цій військовій справі, як індивідуально, так і колективно, в складі відділення, взводу, роти, батальйону. І саме головне, нам всім наближати і наблизити мир в Україні після нашої перемоги. А вам всім 100% тут, хто знаходиться, повернутися додому, до своїх сімей, живими і здоровими. Слава Україні!